Міські казочки. Частина перша. Дивні речі почали відбуватися у звичайному районному відділку міліції. Ні, нічого не зникало, сейфи з документами, речові докази і особисті речі співробітників були цілі, цілісінькі. Але так званий ефект присутності помітили всі, чи майже всі, працівники відділку, від начальника до прибиральниці. Хтось невидимий гострив олівці, мив чашки і склянки, поливав квіти, котрі жили у райвідділку, мабуть, чистої впертості. Їх з роду віку ніхто не поливав і не мив їм листя від пилу. Квіти ожили. Навіть абсолютно голий стовбур Діфенбахії, яку не дбала прибиральниця тітка Паша, все ніяк не могла винести на смітник, раптом запуп'янів соковитими бруньками і потягнувся в ріст. Працівники райвідділку дуже дивувалися і надзвичайної чистоті у кабінетах, і порожнім сміттєвим кошиком, сніжною білістю під віконь. Зайвим буде казати, що це дивувало саму тітку Пашу, яка з доброго дива, отримавши особисту подяку від начальника на додачу з премією, щоранку присягалися більше не вживати оковитою. А ще й коли кавовий автомат, що не працював вже майже рік і стояв весь у пилюці біля входу, одного чудового ранку прокинувся. Він моркотів, мерехтів всіма своїми лямпочками і лише за 2 гривні видавав духмяне еспресо і лате всім бажаючим. Тітка Паша перехрестилася на нього, як на ікону, і пити остаточно кинула. Останньої п'ятниці місяця міська служба дезінфекції за планом мала троїти драганів у відділку. Зранку після наради міліціянти розійшлися по кабінетах працювати. Тараганів планували труїти після обіду, тому всіх, окрім чергового, об'єднував і зігрівав одна спільна мета – досидіти до 1-ї години дня і швиденько ушитися з роботи. Славко Жеребьонкін, випускник філологічного факультету, а нині дільничий інспектор і старший лейтенант міліції, прибув до свого райвідділу зі звітом про проведену роботу. Причому поза як від природи він був ще той щасливчик, тож втрапив до начальника саме в ту мить, коли служба дезінфекції почала хімічну атаку на тараганів. Начальник читав звіт, звірів від запаху отрути і лаяв Славка, на чим світ стоїть. Хоч працював Славко справно, але ані колеги, ані начальство, ані містяни насправжки його не сприймали через Славкове філологічне минуле. Нарешті таки начальник відпустив Славка, і він поспіхом втік з відділку, щоб остаточно не просякнути запахом отрути. Маршрут його був простим і звичайним. Спочатку додому, перевдягнутись, потім в опорний пункт, а потім треба було обійти адреси за сигналами від населення. Вдома Славко швиденько перевдягнувся, нашвидкоруч змайстрував собі 2 бутерброди, зварив каву, обернувся і ноги зомліли. Славко не був баягузом, але коли в порожній квартирі раптом не звідки з'являється персона, шалена схожа на актора Григорія Міляра, де там візьметься та сміливість? Вельми шановний В'ячеславе, прошу пробачити моє нахабство, але 1 бутерброд я з'їв, промовила персона красивим баритоном. Що за 1? І звідки тут задріботіли Славкові зуби? Я що за 1? Я дух оселі. Охороняю, оберігаю, приношу щастя і добробут, гордовито відповіла персона. Зі всією шаною до вас, екзил. Славко взяв чашку і поставив її перед екзилом, а сам попрямував до телефону. В'ячеславе, якщо ви надумали викликати міліцію, то хочу вас запевнити, що я прожив у райвідділку місяць. Ніхто й оком не моргнув. Я вмію відводити чужий погляд. Чужі очі мене не бачать. А вам доведеться терпіти кепкування ваших колег, які до того ж самі не миють чашки і пудять в умивальник. Що вам потрібно? Славко повернувся на кухню.
Можна я поживу з вами, допоки в райвідділку стоїть цей страшний отруйний дух? Я давно вже викурив звідти всіх тарганів. Навіщо було влаштовувати цю хімічну атаку? А чому ви обрали саме мене? Вже спокійніше спитав Слава. Ви добрий, непитущий, охайний. Не женіть мене, будь ласка. Добре, залишайтесь. Але вам потрібно уходити. О, не хвилюйтесь, я піду з вами. Мене ніхто не помітить. Я ж бо вмію відводити чужий погляд. Як це? – здивувався спантеличений Славко. Просто, але я не можу пояснити. Це як ходить крізь стіни. От побачите, я вам стану у пригоді, Славочко. Добре, ходімо. І вони пішли робити обхід території Славкової дільниці. П'ятниця стрімко котилася до вечора, але Слава з екзилом бадьоро крокували до багатодітної матері, яка потерпала від сусіда баламута. Вчора вона принесла в райвідділ ще одну заяву. І ось зараз Слава йшов поновлювати спокій та справедливість. Він подзвонив у двері, які навіть виглядали загрозливо. Тиша. Екзил трохи посопів замислено, потім обминув Славка і раптом неймовірна і незрозуміла пройшов крізь двері сусіда-хулігана. До цієї миті Слава був впевнений, що екзил його просто дурить, і чекав на ідіотський лемент на кшталт «Вас знімала прихована камера». Але ніякого лементу не було. Екзил пройшов крізь двері, а молодий міліціянт стояв і розгублено міркував. Але ж домовиків не існує. Не може існувати. Ніяк. Чи все ж таки?